діда є качель, велика, гарна. Ми зробили з Вітєм качель. Це її не закріпили, не встановили, тому що... Хто катає Алекса? Хто катає? Алекс, хто тебе катає? Діда Рома. Діда Рома. Дідусь Рома. Дідусь Рома. Діток немає. Дітки вдома. Холодно. Алекс. Холодно. А він не має рукавички? Має. Хочеш рукавички? Я. Ну давай. Ha, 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 ha.